Дніпропетровщина, за офіційними даними, з початку Великої війни прихистила майже 400 тисяч українців. Більшість з них втратили дім. І на новому місці мають будувати життя наново, шукати житло та роботу, адаптуватися. Усе це добре знайома Євгенії Івановій з Маріуполя. Вона ледве вибралася з окупованого міста з трьома доньками та літньою матір'ю. Що лишилося в неї на згадку про чоловіка, яким пам'ятає місто біля моря та що пише на новому аркуші свого життя? Далі в сюжеті. Євгенія Іванова з Маріуполя. Там народилася та виросла. Велика війна застала жінку на роботі. Вона військовослужбовиця. Та 17 днів разом з трьома доньками та літньою матір'ю вони провели в підвалі. Ти заходиш в 6 годин вечора в підвал, в якому ти заклеював кожну дірочку, щоб не дуло. И там темень полнейшая, и ты ложишься на пол, на то, что есть там, ну, матрас какой-то там, или еще что-то с дома принес, ложишься спать и закрываешь глаза, и такое ощущение, вот у меня во всяком случае было такое ощущение, что я в каком-то склепе, что вот меня замуровали, и начинается, когда бомбежка, и думаешь, боже, доживем ли мы до утра? Євгенія каже, росіяни бомбили житлові квартали з літаків. Вона бачила, як помирали люди та руйнувалися будинки. Між обстрілами маріупольці готували і їжу. Просто неба. Готовили на вулиці. Нам негде було готувати щось. І то по-быстрому, і то, що було, готовили. Ні хліба, нічого не було, води не було. Ми сливали з труб отоплення, цю воду грели, пили. Жінка шукала змогу виїхати. Спочатку знайомі вивезли родину до Бердянська, звідти до Дніпра. У дорозі практично 2 тижні. Хотілося уїхати не за того, що страшно, а і за того, що вот это вот все давило на психіку. И я же говорю, это все растягивалось не на какой-то, вот каждый час какой-то тянулось время, это, ну, я не могу сказать, что это какой-то вот, если сейчас, да, вот сейчас мы ощущаем, там, час прошел, два прошло, тогда этого не было ощущения. И каждый день одно и то же, я же говорю, это все повторялось с периодичностью, вот как какой-то кошмарный фильм. Зв'язок з чоловіком, який теж військовослужбовець, обірвався у квітні 2022 року. Згодом жінці повідомили, що він загинув на Азовсталі, боронячи підприємство. Тіло його й досі не знайдено. 8 марта, коли муж приїжджав, я не знаю, де він, звісно, взяв, я йому не задала такий питання, він мені подарував жінський зонт. И я не знаю, по какой причине, почему я его решила взять, потому что, ну, с квартиры у меня ничего не было взядено. И вот этот зонт я привезла с собой, как память, ну, думаю, уже осталось как память о муже. Наразі Євгенія з дітьми та матір'ю мешкає у Дніпрі. Продовжує службу в одній з військових частин. Каже, складно відпустити минуле і почати життя з нуля. Ще складніше – будувати плани. Як ми приїхали в Дніпр, ми не старалися взагалі щось далеко заглядувати в майбутнє і планувати. От жили одним днем. Після перемоги України жінка мріє завітати до рідного Маріуполя. Він залишився в її пам'яті красивим і мирним. Хоча б, щоб він був такий, як він був до війни. За 2 года. У нас был очень красиво сделанный парк Веселка. Там очень много было высажено тюльпанов. Красиво было, как в Голландии. Валентина Максимович, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».